Це феєричний виступ на Олімпіаді українського саночника Андрія Мандзія. Під час руху по трасі зі швидкістю 110 км за годину він випадає з саней, але за кілька секунд примудряється в них повернутися. Якби кращі сані були б, то б якби в нас були б, я 100% можу гарантувати, були б кращі результати. Після цього заїзду та образливої критики Андрій не витримає і викладе у соціальні мережі шокуючі світлини, як власноруч створював ці самі сані в себе в гаражі. І це лише одна з історій українських спортсменів, яких чиновники залишили без грошей, навіть на елементарну підготовку. Хто вкрав олімпійські гроші? Далі. Олімпійські сльози. Україна радіє єдиному золоту у Пхьончхані, за яким ховаються десятки корупційних скандалів, що позбавили нашу країну перемог і скинули нас на рекордно низьке 21 місце. Такого провального виступлення на Олімпійських іграх не було у нас практично, за час незалежних країн. Провал вартістю у чверть мільярда гривень. Взагалі держава на всі зимові види спорту, їх було 9 на Олімпіаді, вона витратила приблизно 250 мільйонів гривень. Хто краде олімпійські гроші й надії? Спортивне корупційне розслідування далі. Український спорт – це ідеальна бюрократична махіна із пожирання грошей. Сотні клерків у десятках організацій, суперзаплутана схема, де легко губляться бюджетні мільйони. Доля спортсменів вирішується у федераціях, що насправді прості громадські організації. Будь-які три людини можуть піти, зареєструвати громадську організацію, назвати себе федерація, асоціація, як завгодно. Жодних обмежень немає. Не можна сказати, що слово федерація це наділяє цю громадську організацію якимись повноваженнями. Ніякою мірою. В Україні 6 федерацій зимових олімпійських видів спорту. Це сани, фігурне катання, ковзани, лижі, хокей та біатлон. Традиційно спортивна надія країни. Офіційно федерації, громадські організації ніби й не мають повноважень, втім змушують спортсменів, як безвольних рабів, підкорятися. Так олімпієць Мандзій сам собі змайстрував сані, аби поїхати до Пхьончхану. В нього просто не було іншого виходу. Ці літо збирався в кучу, виготовляв саму дерев'яну основу саней, та все це ці літо збиралося, і потім все якби ліпилося до кучі буквально за місяць часу. Так. Як результат, останнє місце. На щастя, наш олімпієць не залишився калікою. Якби кращі сані були б, 100% можу гарантувати, були б кращі результати. У федерації санного спорту виправдовуються. На Андрія сани не передбачались. Тож допомагали йому, як могли. Назбирали деталей, а далі сам. Тут ситуація проста, просто він стільки років катався, познав секрет, він хотів щось зробити. Але він не попав на програму державної підготовки до Олімпійських ігор. Його програму просто вела федерація. Біатлон – головна надія і головне розчарування цієї Олімпіади. За 5 останніх років саме він отримав левову частку фінансування. З 260 мільйонів спортивних грошей – майже 200. Найбагатша федерація і її ж найбагатший президент Володимир Брензак. Це не секрет. Я ж казав, що я коли був заступником міністра, мене, напевно, найбільша декларація офіційно вона мене є. Він мешкає у цьому без перебільшень шикарному палаці на 600 квадратів у Козині. Втім, такі статки голова ГО легко пояснює. Він людина із бізнесу, тож не треба йому казати про спортивну корупцію. Я займався бізнесом весь час і продавав, і купляв і землю, і нерухомість, квартири. І це був мій бізнес по нерухомості. Потім ми жили в Америці постійно. Що ж до скандалу із чемпіонкою Валентиною Семиренко, яку цьогоріч просто не взяли на ігри. Він каже, не взяли і правильно зробили. Що вона би після фінішу сказала знову, що ой, я б не показала те, що я хотіла, тому що я хворіла, я не готовий. Те ж саме було б. Ну, для нас це нічого не міняло. Та хоч досвід отримала молода спортсменка на майбутнє. Ці дописи ображеної спортсменки сколихнули мережу. Не вірте ні одному слову, це просто враньо. Семиренко обіцяла гучні викриття, втім згодом пропала. Що ж такого страшного про український спорт вона могла розповісти? Довідались гроші.
Березень 2016-го – чемпіонат України. Він увійде в історію під назвою «Брудні ігри». Їх провела Федерація лижного спорту. Лижники катались на траві. Проводився отак чемпіонат. Виявляється, курорт Красія, де проводились брудні змагання, належить одному із начальників федерації – Леоніду Тікуну. Я один із совладельців Красії. Можливо, саме тому майже всі тренування і чемпіонати проводились у нього вдома. Бюджетним коштом, звісно. М'яко говоря, голови техкома по горнолижному спорту і сноубордингу. Таким образом, ви простите, но давайте понимать, куди ушли государственные деньги. Навіть після брудних змагань від курорту не відмовились. І байдуже, що спортсменам необхідні сучасні траси, яких у Красії просто немає. Ну, это была катастрофа вообще. Да, нам в этом году опять хотели проводить чемпионат в Красі, но так слегка холодок пройшов, как бы по спине. При цьому за гідними умовами не потрібно їхати за кордон. Наприклад, Буковель із своїми лижними спусками підходить для олімпійців. Але федерація вперлася, з Буковелем співпрацювати не буде. Тому тренери змушені самі домовлятися за тренування своїх вихованців. Ну, в Україні нету ні одної стаціонарної бордер-крос-траси, але, по крайній мірі, тут, в Буковелі, є якісь окремі елементи, де можна це натренувати. Натомість пан Мележик все одно називає саме Красію, де провели брудний чемпіонат, гідним варіантом. Все інше скидає на провокації і звинувачує у всьому міністра. 7 днів лив дощ, як з ведра. Поміняти вже не можна. Ми звернулися до міністерства, міністерство нам каже, що не можна вже міняти. І якщо повноваження федерації, як бачимо, справді не обмежені, тоді яка роль у міністерства? В корупційній спортивній команді воно грає на позиції касира. Тобто бере гроші з бюджету і через спеціальну установу «Укрспортзабезпечення» фінансує види спорту. Относительно інвентаря можу сказати, що Міністерство молодежі і спорту произведена закупка з допомогою «Укрспортзабезпечення», організація, яка займається нас фінансуванням. Спортивний міністр Ігор Жданов має знати, куди ж ідуть державні кошти. Ексклюзивно для програми «Гроші» він погодився пояснити численні скандали із федераціями і відповісти на головне питання – чому Україна провалюється на Олімпійських іграх. До речі, провалом він це не вважає. Друга олімпіада поспіль, золота медаль є. Загалом 8 медалей. Зрозуміло, що я вважаю, що це успіхом завоювання золотої медалі. Зрозуміло, хотілося б більше нагород. Напевно, нас розчарували наші біатлоністки. Каже, на чемпіонати у бруді і на інші не зовсім спортивні ігри федерацій особисто вплинути не може. Це не його компетенція. Значить, є порядок проведення спортивних заходів в Україні. Він полягає в тому, що є такий єдиний календарний план спортивних заходів і змагань, який формується за поданням федерації. Так от, будь-яке включення в цей календарний план і виключення з нього з проведення цього змагання тільки за поданням відповідної федерації. Ми питаємо про зниклий інвентар, за закупку якого відзвітувало міністерство. Формою лижі Петрової, санки Манзія. На все відповідь одна. Жданов і сам в шоці. Це так, справді так, да? Ну, це теж ні в які ворота не лізе. Ну, це вже, вибачте, це хамство, це катастрофа. Дивіться, якщо б мені сказали, це було б вирішено. Федерації прикриваються тим, що гроші в руках не тримають, а міністр тим, що ними самостійно не розпоряджається. У підсумку цих спортивних баталій програють лише спортсмени і український спорт. За офіційними даними міністерства, на зимовий спорт держава виділила понад 250 мільярдів за останні 5 років. Але скільки б грошей не виділяли, ми й досі бачимо, до спорту вони, вочевидь, не доходять. Тому розвалені бази. Відсутність форми й інвентаря у спортсменів. Врешті-решт побори, бідність і шантаж. Ось чому українські спортсмени стають під іноземні стяги і виграють медалі не для нас. Важко спортсмену почути себе патріотом держави, відчути, якщо ти не відчуваєш підтримки цієї держави.